Шоста хвиля мобілізації завершується. В області її виконали лише на 41%. Однак повістки чоловікам приходитимуть і надалі. У військкомати кликатимуть для уточнення особових даних і проходження медичної комісії. Область не справилася із плановим завданням з мобілізації, а чоловіки продовжують ухилятися від військової служби. Такі підсумки шостої хвилі мобілізації. Однак є райони, у яких мужчини не уникають повісток. Підволочиський район – 100%, Теребовлянський район – більше 80%, Зборівський район – більше 80%. Лановецький район – більше 60%, Чортківський район – теж більше 60%. Найгірші результати у Бучацькому районі – мобілізовано 10-11% від доведених завдань. Також серед гірших у проведенні мобілізації – Монастириський, Борщівський, Заліщицький райони. У вересні розпочнеться призов на строкову військову службу. Нагадаємо, призовний вік чоловіків – з 18 до 27 років. Однак до війська вони потраплять лише з 20. Строк служби – 1,5 року, а для чоловіків з вищою освітою цей термін коротший. Не треба ухилятися. Діти чи юнаки, які будуть призвані на строкову військову службу, вони всі йдуть в військові частини, в пункти постійної дислокації, для того, щоб здійснювати внутрішню службу, для того, щоб здійснювати охорону військових містечок, зберігання майна і техніки, яке там ще залишилось. На передову йдуть тільки мобілізовані, підготовлені воїни і військовослужбовці служби за контрактом. Обласний військовий комісар також зазначив, в краї з'явилися псевдогерої, які з допомогою начебто військової служби намагаються збудувати політичну кар'єру. Тут полковник сподівається на свідомість громади. Зараз же почалась піар-предвиборна кампанія, то хочу до всіх звернутися, що тепер ви маєте вибирати тих людей, які вас захищали реально, а не поплюжили державу, не поплюжили суспільство, не поплюжили владу, а ті, які зі зброєю в руках реально захищали мир і спокій на Тернопільщині. Тому що Дебальцево і Іловайськ могли бути і тут, якби ці хлопці наші не пішли туди захищати нас. Висловив свою позицію обласний військовий комісар стосовно нещодавнього випадку хабарництва у лавах Збройних сил України на Тернопільщині. Призваний за мобілізацією капітан, який був на посаді старшого офіцера відділення обліку та бронювання сержантів і солдатів запасу, був затриманий відповідними службами. Триває розслідування. Вор має сидіти в тюрмі. Всі злочинці мають нести покарання. І де би він не працював? Чи то в Збройних силах, чи то в структурі медичній, чи то в інших силових структурах, чи то в законодавчій чи виконавчій владі. І ще раз звертаюсь до громади. Ми з вами, ви в першу чергу порушуєте це, тому що ви даєте ці хабарі. Не давайте! Чоловіків і жінок закликають іти на службу за контрактом. В області дислокується 3 військових частини, де є десятки вакантних посад.